Проект нового корисного меню для школярів відомий в Україні шеф-кухар Євген Клопотенко презентував ще на початку року. В Кривому Розі до шкільної кулінарної революції долучаються не повсюдно. Утім, декілька шкіл вже оновили меню для учнівського харчування. У 78-й школі апробовують проект вихованці групи продовженого дня. Нові інгредієнти впроваджують поступово. Годуємо експериментально по меню Клопотенка. Намагаємося, щоб діти їли різноманітно, щоб нове щось було, ну, щоб їм подобалося смачно. Я вважаю так, подивіться, пусті тарілки. У підтвердження вдалої кулінарної ідеї – думка дітей. Суп чи борщ по-новому, салат чи болоньєза – школярам смакують. Мені дуже подобається, особливо салатик, бо я дуже люблю моркву. Мені сподобався борщ, бо мені мама часто готує борщ. Мені більше подобається суп, тому що він дуже смачний. Завжди все виїдає. Раніше було не вкусно, так собі. А зараз нам подавали там два, один порція, а вже зараз подають аж три. Можна вважати, що чотири. Ну, вкусно. Салат з моркви, кабачків. Вкусно, коротше. Про те, що старе меню дітям приїлося, у школі розуміють, тому й погодилися на зміни. Хоч меню шкільної їдальні є достатньо збалансованим, насичене поживними речовинами для дитячого організму, але діти є діти, і вони вважають, що шкільна їжа не дуже приваблива, не дуже цікава, не сучасна. Тому ми вирішили звернутися до сучасних страв, такі, які сподобались нашим дітям. Люля кебаб, чахохбіллі, бургери та бігос – екзотичні, як для української кухні, страви зі збірника Клопотенка поки що не практикують. Віддають перевагу більш звичним, проте дещо зміненим. Але навіть від таких страв діти вже не відмовляються. Від рожевого пюре, від смачної соковитої відбивної. І навіть болоньєзе, сама назва спонукала до того, щоб діти захотіли скуштувати цю страву. У школі визнають, нові страви справді більш привабливі та водночас не менш корисні. Тож планують повністю оновити шкільне меню для усіх учнів. Але для цього, кажуть, потрібен час та розрахунок спроможності шкільного обладнання до таких нововведень. Євген Клусовський, Вадим Діденко. Цей день.